Пориви західного вітру 15-20 метрів за секунду, а також ожеледиться. Про погіршення погодних умов на території Тернопільської області попередили рятувальники. У Тернополі в день очікується плюс один градус тепла, суцільна хмарність. У західних північних і деяких центральних областях сьогодні очікується сніг або сніг з дощем. Продовж дня вітер почне посилюватися на заході та півночі країни, та у п'ятницю, 28 січня, охопить усю країну.